Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Гріфатон». На оригінальній упаковці від компанії «Гріфатон» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даної культури, в нашому випадку це морква «Шантане Ред Кор». Також має бути зазначений на банці кількість насіння, партія, дата пакування, рік врожаю. Дане насіння оброблене тірамом, розфасоване у Франції та кінцевий строк використання. Нижче зазначена інформація щодо імпортера в Україні. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.